зі своїми покупками. Були вчора в Фозі і не хотіли заходити, бо їхала я за футболками, але треба було хліб купити. І, ну, звісно, я зайшла. І ось купила такі капсули. Тут їх 35 штук. В принципі, мені сподобалось. Я тут все почитала. Вперше це я почитала цю інструкцію, як користуватися. Мені сподобалось. В принципі, ну, обіцяє дуже класно прати білизну. І вони були по акції. 199 гривень, ну майже 200 гривень. Це класна ціна для 35 штук. Мені сподобалось це, і я вирішила взяти. Ось таке. Їхали за футболками, трошки пом'яті. Ну, прати буду зараз. Ось таку купила сину. Нам потрібна була звичайна така футболка, без нічого, без стойки тут, без нічого. Він ходить на тренування. І йому така футболка потрібна була. Ось така гарна ціна там, 249 гривень. Ну, це супер для цієї футболки. І по якості мені вона теж дуже сподобалась. Ось такої фірми. Так, не знаю, Франція? Це виробник Франція. Так, класна така футболка, по якості мені сподобалась. І купила собі таку футболку, але моя футболка, бачу, трошки дорожча. Щось я теж подумала, що 249. 299, таке сердечко тут мені сподобалось, я її там поміряла. Ну, коротше, мені сподобалось. Так що, у кого є магазин в Фозі, можете піти, взяти ось такі капсули по акції. Це, ну, супер. І футболки. І ще я взяла в Фозі, зараз покажу вам, що ще взяла. Засіб для миття посуду. Це вперше я взяла з солодкими нотками. Ну, так, понюхала, мені сподобалось, але десь, здається, не пам'ятаю, 60 гривень було. Ну, там можна було трошки дешевше взяти, але це ж наш виробник. Але я бачу, наші виробники є ще дешевше. Ну, я посуд скажу так, я не мию посуд вручну. Я мию в посудомийній машині, тому вирішила взяти це, потестити. Деякі продукти мені цієї фірми подобаються, наприклад, мило для інтимної гігієни, супер. Так що ось такі покупки у мене були. Ну, звісно, хліба ми не купили. Ось так буває. Я ще хотіла поділитися з вами. Це мене пригостила співробітниця моя. Це Глот, Пояришник. Я не знаю, як правильно казати. Дівчата, він такий смачний. Ось у нас росте, ми ходили з чоловіком, напевно, 2 роки тому, ну, ще точно до війни, і таке дерево зустрічали, це такий кущ. Але пробували, куштували, і він не такий смачний, він такий дуже-дуже був кислий. А це такий смачний, і воно, знаєте, як насіння сидиш, думаєш, ось трошки. Але він знижує тиск, з ним треба бути обережним. Але він дуже-дуже смачний. Він містить у собі десь 4 кісточки, то ми з сестрою вирішили посадити його, побачимо. Але я співробітницю попросила, може, не знаєте, такий там відросточок цього куща є, і хочемо дуже посадити. Хочу спитати у вас, може, хто має приватний будинок, кого є таке, чи немає такого. Ну, вони такі дуже, воно кисло-солодке. От ягодка така от буває, от така червона, да, то вона буде дуже солодка. А ось десь така, вона буде кисло-солодка. Це, ну, супер, дуже смачне таке. Я вже кажу своїй співробітниці, ну, коли ви вже принесете, вже чекаю, в неї на дачі росте. І чекала вона ще трошки. А це сьогодні мені пригостили, і, ну, це дуже-дуже смачно. Але ж кажу, з ним треба бути обережно, у кого понижений тиск. Поділитися нашим врожаєм винограду. Я вже пригостила виноградом, а це залишила собі. В принципі, я з ним нічого такого не роблю. Заморожу його і варю компоти, але можна його і в банках консервувати. Але ми звикли ось так. Хоча, може, і світло не буде, але надія все-таки, що світло буде, і будемо компоти варити так. Ну, мені подобаються компоти з винограду, комусь, може, не подобається. А я роблю, як нам подобається. Так що виноград в цьому році є, і це добре. Сьогодні цей день настав, мені треба чистити пилосос. Я дуже не люблю його чистити, але дуже люблю їм користуватися. Це мій помічник на всі 100%, це мій другий бездротовий пилосос. Модель у мене Xiaomi V10, а до цього був Xiaomi V9. Ось цей пилосос я купила перед війною 22 лютого, і він мені
мені нормально служить, слава Богу, не ламається. Я їм практично користуюсь кожен день, але ось не люблю його мити, і його дуже обережно треба мити, бо є такі там з'єднання, які не можна мочити водою, і за цим треба дивитися. Мию пилосос, це звичайне мило для рук. Мило для рук прекрасно справляється з насадками такими, і вони дуже гарно відмиваються. І потім, коли я його помию, я сушу на підвіконі, ну ви побачите, як я його викладаю, щоб він дуже-дуже добре просох. Мокрим користуватися, вологим користуватися не можна. Я так скажу, в принципі, він дуже добре тяне, але ось коли його помиєш, він ще набагато гарніше тяне. Раніше, коли в мене його не було, і цього не було, і ще першого не було, я вагалася купляти цей пилосос, не купляти, і не одної хвилини не пожалкувала, що я його купила. З ним дійсно класно прибирати, прибирання стає, знаєте, в радість. Єдиний мінус цього пилососу, це єдиний мінус, що його намало часу вистачає. На повну потужність, це режим 3, його вистачає хвилин на 10. Ось так. Це ось такий мінус. І ось так я його сушу. Гарнесенько, щоб він висох. І тут у нас настав наступний день, і мені треба зробити млинці, тому що син попросив. А якщо син просить, мама, звісно, готує. Тому я роблю тісто, тут все просто. Думаю, у кожної господині є свій рецепт млинців, і кожна господиня пече, ну, робить млинці за своїм рецептом. А я ось замісила тісто і буду робити начинку. Це звичайний кисломолочний сир, трошки цукру і додаю завжди трошки сушеного молока. Мені так смачніше. Перебиваю все це гарнесенько блендером, і начинка наша готова. Тому зараз будемо випікати млинці, і я тут сумісно роблю всі справи. Ще роблю супчик. Давно дуже не готувала, і треба щось, щоб жидке щось було. І я робила суп з своєї домашньої тушонки, і ви знаєте, це було супер. Він вийшов дуже-дуже смачний. А тим часом я вже насмажила млинці, і тому показую, як їх я завертаю ось так. Потім я складаю їх в лоток, і коли мені треба, я беру пательню і обсмажую ще додатково їх з двох сторін на вершковому маслі. Ну, я так звикла, мені так зручніше. Млинці готові, супчик готовий. Ще вирішила зробити таку намазку на хлібчик до супчику. Нам потрібно яйця, сирок плавлений і чесник. А, ще майонез і будь-які спеції. У мене тільки була сіль. Я полюбляю таку намазку, роблю зразу у лоточок, так, щоб, знаєте, так зручно мені було. Відправляю в холодильник. Коли мені потрібна вона, ну, намастити на хліб потрібно, я достаю і намащую. Дуже такий простий, така проста намазка, але дуже-дуже смачна. І як я справилась на кухні, там все приготувала, прийшла в ванну кімнату і вирішила тут прибрати, бо тут було доволі вже брудно. Почала із стакану, із підставки для зубних щіток, вона така вже була брудна, тому її скоренько вимила. І буду прибирати, як завжди, раковину, унітаз і сама ванна. Сьогодні мені допомагав мені такий засіб, як бджілка. Він йде для як унітазу, для ванни, ну для ванної кімнати, для будь-яких поверхонь він іде. І моя ганчірка улюблена – це Віледа. Дуже тут все скоренько справилася. Результатом, говорю вже наперед, результатом я дуже-дуже задоволена. У кого ванна кімната брудна або якась потрібна мотивація, включайтеся, заряджайтеся і прибирайте.
І поки я намастила ванну, вона там, як кажуть, відкисає. Хочу поділитися з вами, які я використовую гелі для душу. Так, вони, в принципі, не бюджетні. Ну, в Аврорі можна купити щось подешевше. І десь в таких магазинах от АТБ, там, Фозі, Фора, ну, ви мені зрозуміли, в супермаркетах. Але ось цей гель для душу мені подарувала дочка ще на день народження. Я його використовую з цим, ну, разом. Один день цей, а може пару днів, ну, змішую їх, як кажуть. Так, і він коштує, здається, зараз чи 200, чи 220 гривень, ну, ось така політика. І він мені набагато більше подобається. Тут подобається упакування, воно таке, знаєте, якісне, дуже так гарно закривається, дуже мені подобається. І він буває з різними ароматами, тому, ну, мені такий подарувала, може комусь інший там подобається. Ну, я вам просто говорю, що вони є з різними ароматами. І він класний. Цей сьогодні спеціально зайшла на сайт, подивилась, скільки він коштує. 225 гривень. Це Делемарк. По-перше, упакування ніяке. Ось, ну як воно мені прийшло, бо сам флакон був нормальний. А з часом, коли ну, ми нажимаємось туди, ось бутилочка так... Ну, як поміняла форму свою, і не подобається. Я вважаю, що за 225 гривень пляшка повинна бути ідеальна. Ось тут, я не знаю чого, ну не знаю, і начебто я прибираю все, чи це за вологість в ванній кімнаті велика. Ось тут таке набирається, бачите, такий чорний наліт. Ну, він не чорний, він такий більш світлокоричневий, так? І, в принципі, за 225 гривень, ну, я б не купила. Більше б я б такого не купила. Мені в продукції Делемарк деякі речі дуже подобаються. От, наприклад, цей кисневий відбілювач, ну, це любов моя. А ось гель для душа, зубна паста. Сама зубна паста класна, а упакування ніяке. Тому, ну, за 225 гривень я вважаю, що можна зробити нормальне упакування. Ну, це мій такий відгук чесний. І ось, наприклад, якщо б я вибирала б між цим гелем для душу і цим, я б, звісно, купила цей, бо цей і аромат тримає більше, і він такий більш густий. А цей такий більш рідкий, він теж хороший, але ось в порівнянні мені цей більше подобається. Ну, ось такий мій відгук за гель для душу. Хоча ми, дівчата, всі різні, і комусь сподобається цей, а не сподобається цей, а комусь навпаки. Я давала свій відгук. І так, поїхали далі прибирати. І на сьогодні моє прибирання закінчене, я дуже задоволена результатом. І сьогодні ми ще вирішили поїхати в парк з Ральфом. Дуже давно цього не робили, тому що він хворів і йому не можна було, знаєте, таких різких рухів. Йому такий був режим тихий, скажімо так, ну, рекомендували такий режим. Так? І він дуже задоволений, він побачив там декілька собак, поспілкувався, ну, був повністю задоволений і втомлений. І ми гарнесенько провели вечір. Всім дякую за увагу, за перегляд, за лайк, за коментар. Гарного настрою і до нових зустрічей!